раніше були жнівінські такі. Во, Жнівінську, може, якою. Який Вальк? Охотське море. А Валя Валя тут тут ні. ні. Спій Танюшу. Давайте ставимо. Брови моє чорненькие, брови моє чорненькие, запропала брови з вами. Ой, запропала брови з вами, заприпала брови з вами, що за злими за врагами. Ой, а всі враги спать полягли, о, всі враги спать полягли, один вража не ложится. Ой, один вража не ложится, один вража не ложится, за мной ночку волочится. Ой, отступись ты, злая юража, отступись ты, злая юража, нехай милый со мной ляжа. Ой, нехай милый со мной ляжа, нехай милый со мной ляжа, мне всю правдочку расскажа. Что еще? О, вот.